що їх 53 лише загинувших, це найперше заслуга цих військовополонених, що залишилися на ногах. І вони спасали їх, як могли. Мого сина винесли на табуретці. Тетяна розповідає про трагедію в Оленівці. Жінка, мама військовополоненого, прийшла на щотижневу мирну акцію «Поверніть героїв додому». Сьогодні до неї доєдналися 30 людей. Така акція проходить у Хмельницькому щоп'ятниці із серпня минулого року, розповідає волонтерка Наталія Кошай. Хмельничани вже більше 60 разів збираються у центрі Хмельницького, щоб вшанувати полеглих героїв, а також згадати військовополонених, які зараз знаходяться у ворожому полоні, і підтримати родини. Наталія Кошай каже, продовжують ходити на акцію і деякі люди, чиїх рідних вже звільнили з російського полону. Дуже важливо для родин, які все ще чекають, вони тоді відчувають, що вони не самі, і навіть люди, які дочекалися, вони дають їм свою енергію і підтримку. Сьогодні до акції «Поверніть героїв додому» доєдналися, зокрема, рідні зниклих безвісти українських військовослужбовців. Так, із Сатанівської громади приїхала мати, яка шукає сина, Людмила Огородник. Ще 19 числа грудня я його бачила, і він останній раз до мене подзвонив 21-го, каже, я доїхав добре і передавай всім привіт, а до дочки в Польщу подзвонив 28-го повідомлення. Це найдорожче, що є в людині, в мамі, яку воспитала сина. Свого чоловіка, також зниклого безвісти військового, шукає Вікторія Гончарук. Жінка приходить на акцію в підтримку родин українських військовополонених уп'яте. Хочеться попросити владу, щоб якось направляла ці пошуки кожної сім'ї, тобто, щоб якось підтримувала сім'ю. Хотілося, щоб якась людина або якийсь напрямок, організація, щоб сповіщали сім'ю і говорили хоча б що до чого, як ця людина зникла, при яких обставинах, в якому напрямку рухатися. Чергова акція «Поверніть героїв додому» відбудеться у наступну п'ятницю, 29 вересня. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.